20 жовтня на календарі. Підсумовуємо п'ятницю разом із вами. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні мої колеги розкажуть вам про події, які є головними в нашому краї. Судове засідання. Чи покарали винних у смертельній ДТП? Поліція працює. Статистика злочинів у краї. Профспілки і суд. Історія продовжується. Рак не вирок. Побороти хворобу. Візитне виробництво. Унікальна промзона. Зустріч прикордонників. Підсилення на кордоні. Якість послуг. Закарпаття про сферу обслуговування. Україна, угорська громада в Україні та Угорщина спільно домовилися, як імплементувати статтю 7 Закону про освіту, що буде закріплено в інших нормативних актах. Про це йшлося під час зустрічі міністра освіти і науки України Лілії Гриневич та міністра людських ресурсів Угорщини Золтана Балога. Сторони також домовилися почекати рішення Венеційської комісії. Стаття 7 закону є дуже загальною. Спосіб імплементації буде описаний у інших нормативно-правових актах. Імплементація має враховувати специфіку меншин, зокрема тих, що не належать до слов'янських мов, розповіла Лілія Гриневич. Прокуратура області вже кілька років поспіль через суди добивається оформлення Держприкордонслужбою правовстановлюючих документів на землі кордону. Пред'явлено 30 позовних заяв в інтересах держави. Органами прокуратури Закарпатської області приділено підвищену увагу законності розпорядження та використання землями вздовж кордону. У ході прокурорського вивчення цих питань викрито як порушення вимог закону кримінально-карного характеру, так і низку проблем. Зокрема, прокурорами встановлено факти надання земельних ділянок прикордонної смуги вздовж лінії кордону у приватну власність та користування, що є грубим порушенням кордону. Мої колеги наразі вивчають цю тему детальніше і розкажуть більше у неділю 22 жовтня у підсумковій програмі «7 днів». У Мукачеві виявили 5 гральних закладів. Поліція вилучила техніку. Повідомляється, що поліцейські вилучили 15 одиниць системних блоків, 15 моніторів та 3 Wi-Fi роутери. Обшуки проводили працівники Управління захисту економіки в Закарпатській області Національної поліції України та Мукачевського відділу обласної поліції. Оперативники та слідчі встановлюють осіб, які можуть бути причетні до організації грального бізнесу на території Закарпатської області. Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 203 Кримінального кодексу України. Мукачевцю, якого патрульні затримували в серпні цього року, дали 3 роки умовно. Такий вирок виніс вчора Мукачевський міськрайонний суд. Як розповідають патрульні, за опір представникові влади під час виконання ним службових обов'язків та умисне заподіяння побоїв правоохоронцеві чоловіка засудили на 3 роки. Його звільнили від відбування призначеного покарання, але лише за умови, що впродовж 2 років він періодично буде з'являтися для реєстрації до уповноваженого органу. Повідомлятиме про зміну місця проживання та місце роботи. Внаслідок аварії, яка трапилася 16 січня цього року на 724-му кілометрі траси Київ-Чоп, загинуло 3 молодих людей. А один після 35-денної коми таки оговтався та готовий давати покази. Судове засідання у справі з ДТП з летальними наслідками відбулося 19 жовтня в Воловецькому районному суді. Чи покарані винні і на чий бік стала Фоміда, розкаже Ірина Ковальчук. Смертельна ДТП трапила 16 січня 2017 року на трасі Київ-Чоп поблизу мотелю «Наталі», що на Воловеччині. Приблизно о 19:10 на 724-му кілометрі траси Київ-Чоп зіткнулися вантажівка ДАВ та легкова автівка «Шкода Октавія», у якій було 4 пасажири. Подружня пара Анюта та Дмитро, які їхали з Києва до батьків у гості в село Ракошино, що на Мукачівщині, та 2 юнаків з Ужгорода, які підсіли до них у Львові. Страшенно погана дорога. У жуткому стані, і тому сталася жутка аварія, де загинула моя дочка і ще 2 молодих людей. Фактично всі 4 вони були без свідомості. Автівка отримала такі пошкодження, які не підлягають відновленню, а діти були просто розчавлені. Анюта, якій було 24 роки, та один із ужгородців загинули на місці аварії. Другий юнак помер у реанімації у селищі Воловець. А 27-річного водія Дмитра, який перебував 35 днів у комі, лікарі таки витягли з того світу. 20:00 почав телефонувати, теж не зміг. Дмитра телефон був вимкнений поза зоною. До речі, слідчий віддав його повністю неушкодженим.
Це свідчить про те, що його було навмисно виключено. А телефон Анюти був пошкоджений і не можна було додзвонитися. Ніхто не повідомив. І я почав дзвонити по черзі у всі відділи поліції, починаючи від Стрия до Мукачева. Аж потім мені в Мукачевському відділі поліції сказали зателефонувати до Воловця, де черговий Клемба, здається, мені повідомив про страшну трагедію. Судове засідання у цій справі проходило у Воловецькому районному суді 19 жовтня. Але кілька учасників процесу не з'явилися. З належним чином повідомлення у всіх учасників судового засідання, враховуючи, що на даний час у нас немає відомостей про те, з яких причин не з'явилися потерпілі. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим. Судове засідання перенесли. Батьки подружньої пари стурбовані. Судова тяганина триває вже майже рік. Слідство від самого початку до цього часу, я так бачу, дуже упереджене. І, на жаль, саме найбільше мені боляче те, що в Воловецькому суді, куди направили це для розгляду, із самого початку підготовчого засідання, фактично, мого в адвоката усунули. Від самого початку я бачу, що була сформована думка, що саме Діма винуватий, що він виїхав на великій швидкості, незважаючи на те, що при зіткненні спідометр зафіксував 67 кілометрів. Не 80, не 100, як записано у всіх документах, 6 томів, а всюди там 80-100 кілометрів. Насправді, виробник так зробив, що при зіткненні фіксується 67 кілометрів. Не було там ні 80, ні 100. Батько загиблої каже, багато незрозумілого у цій справі. До прикладу, спочатку відеореєстратор, який був у «Шкоді Октавії» і міг би пролити світло на обставини аварії, зник. Відеореєстратор викрали. І коли ми спочатку на досудовому розслідуванні говорили, що дайте нам, покажіть, як воно було на відеореєстраторі, який відеореєстратор? Його нема. Там 14 лютого, він заявляє, так, ми знайшли відеореєстратор. 18 січня ми повторно робили огляд, і ми знайшли, він був десь там у моторному відсіці. І в кінцевому результаті, коли потім зараз виявилося, що відеореєстратор ніби сам не дуже пошкоджений, але маленька карта пам'яті розламлена. І це показує про те, що зовсім було не так, як його малюють, як його зараз цей, а всі інші зараз жмуть, бо Діма вбивця, Діма побив їхніх дітей. Хоча насправді діти були в одній вантажівці, однаково були побиті. І питання було, хто з них виживе? Міг вижити будь-хто. Водій вантажівки дав, спілкуватися з журналістами відмовився, так само, як і його адвокат. Батько Дмитра каже, дуже багато питань до слідства. Я маю вищу технічну освіту, інженер по експлуатації автомобілів. І я був вражений, як тими експертизами, які там були в справі, вони повністю замовні. Я був вражений тим, що, якщо кажуть, що водій ДАФа невинний, то невинна людина не буде викрадати бампер з місця дорожньо-транспортної пригоди, не буде пошкоджувати флеш-карту від реєстраторі чужому, поки там непритомні люди знаходяться, і буде відразу викликати поліцію. Поліція, на нашу думку, була викликана лише через 20-25, а то й через 30 хвилин. Для чого йому було цей час? Щоб приховати сліди злочину? Пан Ігор переймається, що і у Воловецькому суді справа буде слухатись упереджено. Суддя змінила статус свідка на статус цивільного позивача ще до початку судового розгляду, а потім і відвела представника потерпілого. Це все говорить про те, що тут не буде слухатись ця справа неупереджено.
Дуже шкода, що сталася ця трагедія, дуже шкода. Але я хочу знати правду, яка б вона не була. Я дуже хочу, щоб був неупередженим, щоб поновили мені мого адвоката-представника, якого незаконно усунули. Наступне судове засідання відбудеться 31 жовтня 2017 року. Пан Дмитро вперше після аварії буде давати покази. Варто сподіватися, Феміда розставить всі крапки над «і». Правоохоронці готують більш жорстку систему контролю за поведінкою водіїв на дорозі через часті смертельні випадки ДТП. Про це у своєму Фейсбук повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За словами міністра, наполягатимуть на обмеженні швидкості руху транспорту в містах до 50 км на годину. Запроваджені драконівських штрафів за перевищення швидкісного режиму. Непристебнутий пасок безпеки на передніх і задніх сидіннях. Також контролюватимуть відсутність дитячих сидінь при перевезенні дітей, використання мобільного за кермом. До слова, в Україні за 9 місяців сталося понад 102 тисячі ДТП, з них майже 17 тисяч з потерпілими. Із загиблими – понад 2 тисячі, травмованих – понад 22. Суддя Віктор Амарович, який в стані алкогольного сп'яніння у липні 2014 року за кермом вбив людину, замість отримати покарання, знову обраний головою Перечинського районного суду. 20 вересня 2017 року на зборах суддів Перечинського районного суду відбулися вибори голови суду. Нагадаю, 9 липня 2014 року на Ужгородщині п'яний пан Амарович за кермом автомобіля, рухаючись в напрямку міста Мукачева, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ-2107. Від отриманих травм внаслідок зіткнення 33-річний водій ВАЗ помер на місці ДТП. 24 навмисних вбивства, тяжкі тілесні ушкодження, 4 зґвалтування, низка розбійних нападів, 3347 крадіжки із усіх форм власності. Така поліцейська статистика за 9 місяців поточного року. Про що ще говорили наші журналісти з начальником обласної поліції, дивіться в сюжеті Мар'яни Мартин. До єдиного реєстру досудових розслідувань протягом поточного року поліцейськими Закарпаття внесено 8399 правопорушень, що на півтисячі більше, ніж у минулому році. Тяжких кримінальних правопорушень в області майже 3000, 24 умисних убивства, тяжкі тілесні ушкодження, 4 зґвалтування. Однак розкриття подібних правопорушень покращилося, принаймні про це заявляє головний поліцейський області. 2796, у минулому році було 2170. Особами учинені 4310 кримінальних правопорушень. Порівнюючи з минулим роком, це було 3136. Із вказаної кількості на території області скоєно 2936 тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. З них 945 розкрито, у минулому році було 693 розкрито. Однак серед найпоширеніших видів злочину залишаються крадіжки із усіх форм власності. Таких протягом 9 місяців 3347, а розкрито тільки 1097. Лише за останні кілька місяців працівниками Ужгородського відділу поліції спільно з управлінням карного розшуку та слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Карпатської області було затримано 4 групи, які скоювали кваліфіковані крадіжки на території міста Ужгород, Ужгородського району. Відносно осіб обиралась міра запобіжного заходу. Кримінальні справи як на даному етапі розслідуються, так і деякі з них вже скеровані до суду. З початку року розпочало роботу управління по боротьбі із незаконним обігом наркотиків. А власне, із часу роботи управління спостерігається позитивна динаміка. За 9 місяців поточного року зареєстровано 338, а в минулому році 178 наркозлочинів, з яких по 149 випадках особам оголошено про підозру. Протягом 4 останніх місяців тривала спецоперація МАК-2017. У ході профілактичних заходів було виявлено 83 факти незаконних посівів наркомісних рослин, серед яких мак та конопля. Загалом працівниками поліції на території Закарпатської області вилучено більше 20 тисяч наркомісних рослин. Ну а власне у 2015 році поліція України пережила реформу. Відбулося як скорочення певних відділів, так і створення нових, як патрульна поліція. Низка управлінь фактично відділилась від підпорядкування головного управління Нацполіції і тепер напряму підпорядковується Києву. Поліцейські області переконані, реформа позитивно вплинула на імідж поліції та довіру громадян до правоохоронців. Кажуть, про це свідчать численні звернення громадян, а таких протягом 9 місяців майже 90 тисяч, що на 15
30 тисяч більше, ніж у минулому році. Конфлікт Закарпатської профспілки проти Закарпатського окружного адміністративного суду набирає нових обертів. Як ми вже розповідали в попередніх випусках новин, мова про будівлю профспілки, яка стала яблуком розбрату між двома установами. Наші журналісти поспілкувалися із керівником обласної ради профспілок, який розповів про сьогоднішній стан справ у цьому питанні. Відстояти власне майно Закарпатська профспілка намагається протягом не одного року. Однак останній конфлікт із Закарпатським окружним адміністративним судом, який ми вже висвітлювали у попередніх випусках новин, перевершив усі попередні, кажуть у профспілках. Один з наслідків цього конфлікту – знеструмлена будівля профспілок. Хочу попросити вибачення, якщо будуть затримки по виплаті за лікарняні, тому що суд приклав своєї руки до того, щоб відключили всю електроенергію у нас у будинку. І на сьогоднішній день припинені виплати лікарняних, соціальних страховок і цілий ряд інших речей. Володимир Флинько обурений, мовляв, не виконується рішення Кабміну. А в цій ситуації всі зацікавлені сторони повинні сісти за стіл переговорів та дійти до спільної згоди. Передо мною є витяг з урядового протоколу, де чітко було дано доручення комітету, Кабінету міністрів про повне висвітлення і розібрання цієї проблематики, де повинні були бути залучені фонд державного майна, наша профспілка, повинні були бути залучені державна служба, державна адміністрація судова і покласти крапку у цьому питанню. Але, на жаль, Закарпатський суд адміністративний в порушення цього протоколу Кабінету міністрів почав діяти по-своєму. Зрештою, для повного висвітлення конфлікту перед громадськістю Закарпатська профспілка скликає розширене засідання, на якому розглядатиметься питання корумпованості судової системи в Україні та рейдерське захоплення будинку профспілок. Захід планують провести 24 жовтня на площі Народній перед будинком профспілок. Сьогодні на засіданні чергової сесії Тячівської районної ради внесено пропозицію за ініціативою 22 депутатів про звільнення з посади голови райради Василя Каганця. Після того, як це питання було озвучено головою наприкінці порядку денного, більшість депутатів не проголосували за порядок денний. Голова ради закрив засідання і разом з деякими депутатами покинули залу. А інші народні обранці і голова РДА радилися, що робити далі. Адже на порядку денному бюджетні питання. Якщо їх не розглянуть, бюджетники залишаться без вересневих зарплат. Протистояння муніципалів та мукачівського підприємця нарешті закінчилося. На користь останнього. Нагадаємо, конфлікт розгорівся у травні цього року, коли до Івана Ленділа, власника магазину, навідалися тодішні працівники муніципальної поліції і повідомили про порушення правил благоустрою міста Мукачева. Мова йде про розміщення рекламної вивіски. Проте підприємець не погодився ні з приписом, ні з згодом з рішенням адмінкомісії міськвиконкому. Тому подав позов до суду. На третьому судовому засіданні вийшов вирок, що я є неправопорушник, постанову скасували і суд вступив, рішення вступило в законну силу. Так що раджу всім відстоювати свої права. Якщо ви є непорушником, відстоюйте, суд є і суд буде за вами. Тож прецедент є, далі справа за бажанням підприємців відстоювати свої права у законодавчому полі. Крім того, саме з цією метою мукачівські бізнесмени створили громадську організацію, про яку детальніше розкажемо згодом. Майже 119 тисяч закарпатців отримали медикаменти за програмою «Доступні ліки». Начальник управління організації лікувально-профілактичної роботи Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Ольга Чемет зазначає, що для Закарпаття на реалізацію програми «Доступні ліки» цього року передбачено 22 мільйони 614 тисяч гривень. Область на 1 жовтня вже отримала 13 мільйонів 353 тисячі гривень. Згідно з розпорядженням, голови ОДА розподілила кошти між районами та містами краю, а місцева влада – між визначеними на місцях медичними установами. Щороку 20 жовтня в Україні відзначають День боротьби з раком молочної залози. Недуга невпевно прогресує. Кожні 30 хвилин в країні виявляється новий випадок раку молочної залози. За останні 10 років захворюваність зросла у 2,5 рази. Цей день є сигналом для всіх жінок, так як всі вони знаходяться в зоні ризику. Проте, чим небезпечне захворювання та як сьогодні лікарі ведуть боротьбу із ним, дивіться далі у сюжеті.
Пані Ольга, як і сотні інших українців Донбасу, вимушена переселенка. Приїхала на Закарпаття ще у 2014 році, коли на Сході розпочались активні бойові дії. Рак молочної залози жінка виявила ще у себе на батьківщині, однак розпочати лікування через війну так і не змогла. Я обнаружила у себе опухоль в груди, обратилась в свою городскую больницу, меня направили в Краматорский онкодиспансер. Я в этот день как раз, я уже не помню, по-моему, был уже январь месяц или февраль, но уже война у нас была в самом разгаре как раз. Летали грады, постоянно под бомбежками. Мы боялись, в страхе. Мы не знали, что нас ждет и как мы будем жить дальше. Сьогодні жінка пережила вже 3 хірургічні втручання та стоїть на обліку в обласному онкологічному диспансері. Мета лікарів закладу – зберегти пацієнтці груди. У мене склонність к опухолям. І вже я уже 3 онкологических операции на груди перенесла. Вот последняя, 21 день прошел. Я сегодня пришла к Андрею Васильевичу, чтобы он мне назначил дальнейшее лечение. Химиотерапию или лучевую. Но сказали, пока лучевую терапию проведут. Приклад пані Ольги – це не всі страшні наслідки раку молочної залози, розповідає керівник обласного онкологічного диспансеру Андрій Русин. Хвороба має 4 стадії, і чим довше жінка не виявляє її або ж не проходить огляд в лікаря, тим небезпечнішою вона стає. Ранні стадії захворювання лікарі успішно виліковують, чого не скажеш про 3-ю, а особливо 4-ю, яка призводить до летальних наслідків. На сьогоднішній день все ж таки є відсоток певний до 30 пацієнток, у яких хворобу виявлено в пізній стадії. Це говорить про те, що 2-3 роки пацієнтка не зверталася до лікаря, не займалася самообстеженням молочних залоз. І виявити цю недугу було складно або неможливо. Сьогодні в Закарпатському обласному онкологічному диспансері функціонує мамологічне відділення, в якому застосовують сучасні методи лікування – хірургічне, хіміотерапевтичне, а також променеву терапію. Лікарі в першу чергу намагаються проводити органозберігаючі операції. Наш диспансер є один із провідних в плані виконання органозбережних операцій. Я це сам започатковував в диспансері і очолюю напрямок мамологічний. У нас створене мамологічне відділення нарешті. І я вам скажу, що за рік ми вже відчули позитиви від створення цього відділення. Згідно статистики, цього року на Закарпатті офіційно зареєстровано 226 випадків захворювання на рак молочної залози. Аби скоротити цей показник, у всіх районних лікарнях області в онкологічних кабінетах встановлені термографи для проведення обстеження молочних залоз. Однак, як наголошують лікарі, для уникнення захворювання в першу чергу потрібне бажання самої жінки, яка повинна постійно слідкувати за своїм здоров'ям. У рамках робочого візиту перші керівники Закарпаття відвідали у Хусті унікальну промзону. Залучення іноземного інвестора, робочі місця, додаткові надходження до міської казни, розвиток деревообробної промисловості у краї. Це не весь перелік плюсів підприємства, яке запрацювало у місті над Тисою 2 роки тому. Більше про функціонування розкажемо я, колега Вікторія Василенець. Підприємство з переробки деревини у Хості відносно недавно. Однак україно-французьке виробництво вже встигло зарекомендувати себе. На його продукцію є попит у всьому світі. Ми виробляємо клепку для виготовлення бочок із дуба. Це унікальне. Ну, в Закарпатті є декілька, і в Україні є декілька таких виробництв. Ми стараємося орієнтуватися на те, щоб у нас люди гарно працювали, щоб у них хороші умови праці були, добре оплачувані. Це виробництво ми відкрили в 2015 році. У рамках робочого візиту представники влади відвідали Хустську промзону. Переконані, що залучення інвестицій, додаткові надходження до міської казни, робочі місця та розвиток деревообробної промисловості у краї – не весь перелік позитивів підприємства. Ті великі підприємства, які виготовляють вино, коньяк, вони купують бочки, складової якого є продукція цього підприємства. Я вражений високою культурою роботи цього підприємства. Не це, що вражає зразу чистота, порядок у цехах, де люди харчуються, де люди відпочивають. І їм створені практично європейські умови
на цьому підприємстві. Мені приємно, що це підприємство знаходиться на території нашого міста Хуста. 1,5 мільйона євро інвестували у це підприємство. Вони надалі хочуть розвиватися. Є дуже тісна співпраця з міською владою. Приємний той факт, що нами підписано з ними угоду, де вони викупляють земельну ділянку під виробництвом, а це не много, не мало. Це 3 мільйони гривень. На сьогоднішній день тут працює більше 7 десятків людей. Тут хороші умови праці і гідна зарплатня. Принаймні, в цьому переконують засновники. Якщо раніше на роботу ми брали в основному людей чоловічої статі, то сьогодні приймаємо і багато жінок. Тому що такої роботи, де фізично важко, небагато. Посад вільних декілька. З іншою роботою вправно справляються і жінки. Ми помітили, що вони більш стабільні, більш зосереджені і більш старанні. Для нас дуже важливо брати на роботу тих, хто досі не працював в цій галузі. У нас кожен виконує ту роботу, яка в нього виходить. Тому реалізувати себе в професії під сили кожному. Мушу зазначити, що в Україні найважче навчити працівників бути охайними і прибирати за собою робоче місце. Тут доклали максимум зусиль, аби люди це розуміли. Важливі усі дрібниці, аби скласти про себе враження і аби європейські стандарти були у дії, кажуть україно-французькі роботодавці. Щодо технології, то вона французька. Технологія, зокрема, полягає в тому, аби нагрівати деревину, зокрема, дуб. Отакий нагрів традиційно використовують у Франції при виготовленні нашого вина. Однак, використовуючи таку технологію, відмінного результату досягають і при виготовленні інших спиртних напоїв, що направлені на світовий ринок. Ця технологія зарекомендувала себе у світі, а завдяки французу Алену і українці Вікторії вона розроблятиметься і тут. Тож деревообробна промисловість у краї відроджується та має всі шанси бути присутньою і на європейських ринках. У четвер, 19 жовтня, на митному посту Лужанка закарпатської митниці ДФС викрито спробу незаконного переміщення 29 блоків сигарет Marlboro Gold, захованих усередині паливного баку авто. Чоловік вчинив дії, спрямовані на переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил. Сигарети вартістю 6100 гривень та автомобіль, вартістю якого встановлюється вилучено. Курсанти другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького протягом місяця перебуватимуть на кордоні. Така практика здійснена з метою набуття майбутніми прикордонниками не лише теоретичних, а й практичних навичок. Як зустрічали курсантів – далі у сюжеті. Відповідно, з метою посилення підрозділів. До Мукачівського прикордонного загону прибули резерви Держприкордонслужби. Курсанти другого курсу Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Це близько сотні хлопців та дівчат, які протягом місяця нестимуть службу по охороні державного кордону на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Одразу після шикування здійснили розподіл майбутніх прикордонників на ділянки патрулювання уздовж кордону. Також впродовж ознайомлення з ділянкою їм буде доведено, які існують загрози, а саме, що стосується видів протиправної діяльності, які здійснюються на ділянці Мукачівського прикордонного загону. Перед вибуттям до місць несення служби курсантам довели міри безпеки, а також обстановку на тих ділянках, де вони нестимуть службу. Що стосується дівчат, то вони будуть задіяні до несення служби у прикордонних нарядах, які виконують завдання у пунктах пропуску через державний кордон. По прибуттю на підрозділи з ними будуть проведені заняття, що стосується ознайомлення з ділянкою кордону, на якій вони нестимуть службу. Також будуть доведені основні види протиправної діяльності, які намагаються здійснювати на ділянці кордону правопорушники, і далі вже самі курсанти безпосередньо приступлять до самостійного несення служби на кордоні. На кордоні курсанти пробудуть близько місяця. Тут більше уваги приділятимуть набуттю практичних навичок для курсантів, а не теоретичних. Вони зможуть практично ознайомитись із тим, що вже встигли. Ті знання, які вони вже встигли дістати в академії під час навчання.
Якість наданих послуг – важливий фактор іміджу об'єктів громадського харчування. Так, відвідування кафе, барів чи ресторанів – звична справа, але не дешева. Тому, зрозуміло, закарпатці прагнуть отримати належний рівень. Закарпаття – туристичний край, і від того, як обслуговуватимуть відвідувачів, залежить, чи приїдуть вони сюди ще. Тему продовжить моя колега Ірина Ковальчук. Навряд чи знайдеться хоч один закарпатець, який не відвідував заклади громадського харчування. Сьогодні це задоволення не дешеве, тому місцеві жителі прагнуть отримати за свої гроші належний рівень обслуговування. На пиво заходжу, не знаю, часто. Де от буфет, старий добрий буфет. Більш-менш задовільно. Хотілося б краще, або що маємо, то маємо. Відносно погано. Довго треба чекати. Яка держава може таке робити, не контролювати ні молочні, нічого. Раніше санстанція це було святе. Отравлення не було таке. І на рибу, а тепер де санепідемстанція? Що ж вони скорочують? Справді, Мукачівщина – туристичний край. Щодня чимало гостей відвідують місцеві заклади харчування. Великі порції і взагалі все супер. У нас є враження від ваших кав'ярень. Ви знаєте, ми стали зранку спеціально, щоб в 7-8 ранку десь попити каву, з'їсти якесь тістечко, круасан. Пише, кав'ярня відкривається 8. Ми вже там стоїмо 8-10. Нам каже людина, яка там працює, ми ще зачинені. Ми кажемо, ну як, вас пише, що ви відкриті 8 годин. У нас сигналізація тільки 8, ну ми відкриваємося 8-30. То навіщо писати, що ви відкриваєтеся 8? Ми зайшли в ряд інших кав'ярень, там також персонал був не готовий до обслуговування, то в нас кава не нагрілася ще машинка, то нам тістечка не привезли. Тобто 8 ми так і залишилися без кави. Кафе, коли відкривається, то вже було готове приймати клієнтів. Ну, те, що нам приносили, то ми були довольні загалом обслуговуванням і тими порціями, і їжею. Варто додати, самі власники закладів підтверджують, проблема з кадрами є. І як наслідок, не завжди відповідного рівня обслуговування клієнтів. Заборону мораторій на перевірки поки що діє. І ми включаємо лише частково у план перевірок. Скарги ніякі офіційно не поступали. Можливо, десь якісь були невеличкі, але офіційних скарг не поступало. Хоча район великий. Тобто класична вже для Закарпаття ситуація – обурення один одному у соцмережах, а до установ, які можуть вжити заходів, жодної скарги. І, відповідно, жодного покараного. Що ж робити, якщо ви не задоволені рівнем обслуговування чи якістю страв у закладах громадського харчування і маєте бажання відстоювати свої права споживача? Дивіться у підсумковій програмі «7 днів». Це було останнє повідомлення випуску «П'ятниці». Завтра дивіться про таке. Стара будівля потребує капітального ремонту. Форелеве господарство – розведення риби на Закарпатті. Прощаюся із вами, вдалих вихідних бажаю та тільки приємних звісток. В студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося в часі вже завтра. Бувайте!